давайте все. Привет! Привет! В Одесі закінчився другий фестиваль Ліги сміху. Участь у ньому взяли 145 команд зі всієї України, а також із Молдови, Білорусі, Росії, Польщі і навіть США. Закарпатську школу гумору успішно представила команда із Ужгорода «Тяп-ляп». Хлопцям вдалося пробитися у гала-концерт. Кажуть, секрет успіху у наполегливій праці. Ніяких секретів немає, це клопітка робота на протязі багатьох років, і це є люди, які нам в цьому допомагали. Тобто, напевно, якби не було там редакторів Ліги Центр, то ми б не ставали кращими за останній рік. Тобто, всього є свій шлях. І ніяких рецептів немає. Дійсно, дуже фізично і морально тяжкий і довгий от цей період. Скільки ми там були? 10 днів? 10 днів. І за ці 10 днів ми одну і ту ж саму програму, тобто один і той же сценарій, показував десь раз 15. Ну, тому що 8-15. Система така, що треба був перший тур, треба було потрапити у другий тур, з другого туру треба було потрапити в гала-концерт, а з гала-концерту треба потрапити в телесезон. І все одно кожен з цих етапів потрібно відредагувати десь 3-4 рази. Ну і найважче було це вже безпосередньо перед гало-концертом, коли спали буквально годину кожен з нас. Тому що цей процес дуже важкий, кропіткий. І в 8 утра грім, бо це саме важко. Все, досить. Що ви тут хникаєте? Ура! Ну, пройшли, все добре. За підсумками фестивалю мали відібрати 14 команд для участі у телевізійній лізі сміху на 1+1. Через батл нашим хлопцям вдалося потрапити у сезон зі своїм зірковим тренером. Ну, це тренер, Антон Лірник. Це відомий український комік. Гуморист. Гуморист. З Антоном ми познайомились, все добре. Домовились, що будемо дуже часто зідзвонюватись, спілкуватись. І сьогодні в нас вже запланована перша скайп-конференція з тренером. Напрацювання, звісно ж, є, але треба все заново майже, тому що ми не знаємо ще, які теми будуть на перший тур, і теми сьогодні нам прийдуть. Так, на почту мають прийти. Сьогодні прийдуть теми, і вже тоді ми точно будемо знати, що і як робити. 14 команд. 13, ми 14. 13 команд. Це команди зі всієї України. Повністю зі всієї, навіть є команди зі Сходу, це, з Донецька. Скажімо так, це найкращі 13 команд України. І ми 14-та, яку добрали в батлі. Найкраща. Ужгородці – гумористи зі стажем. За плечима численні перемоги та фестивалі різних ліг команд КВН. Однак Ліга сміху – це інший формат зі своїми труднощами та перевагами. Лізі сміху пам'ятають, що таке КВН, всі поважають КВН. Всі звідти вийшли. Всі звідти просто вийшли і всі це знають, ніхто від цього не відмовляється. Але всі. Просто Ліга сміху – це трішки інший продукт. І він набагато ближчий до нас, звідти. Це національний продукт. Всі звідти вийшли і тихесенько вийшли. Різниця дуже велика. Дуже велика з тими лігами, де ми тільки не їздили, де ми тільки не працювали, де ми тільки не виступали. З тими, ну, різниця, ну, величезна різниця в тому плані, що телевізійна ліга і не телевізійна ліга. Я радий, що мене хлопці послухають, я теж скажу пару слів. От, спасибо. Ні, ну, чесно, того, що в нас не було, щоб нас редактував сам Андрій Петрович Чугурін. І там, Чингіз. Чингіз, Іванов, Гейн. Коли біля тебе стоїть Зеленський, з тобою, ну, спілкується, як людина з людиною. Ну, це, напевно, вершина нашої кар'єри зараз. Тобто далі не ліземо. Далі вже все. Але не кінець. Підготовка до телевізійного сезону розпочалася одразу після приїзду хлопців в Ужгород. Адже такий формат – це велика відповідальність. Крім того, для участі у телевізійному шоу хлопцям потрібна і допомога меценатів та спонсорів. Сьогодні. І чи вчора, от правильно сказав. Вчора. Ви віднімаєте наш час. Насправді, дуже мало часу. Ми ще 18 днів в Ужгороді, і потім знову маємо їхати вже на два тижні в Київ. Тому що 22-го ми маємо приїхати в Київ, а 4 та 6 березня вже 1/8 зйомки. Насправді, представляти Закарпатську область в національному телепроєкті – це досить складно. Нам потрібно по 3 тижні жити в Києві, і це дійсно займає не тільки час, а й гроші. Саме тому підтримка закарпатських меценатів була б для нас дуже важливою.
Якщо ти нас чуєш, дядечка, допоможи братикам. Будь ласочка. Пожалуйста. Багаті дяді Закарпаття. Чекаємо. Наразі хлопці ще не до кінця усвідомили успіх і першу невелику перемогу. Адже попереду багато роботи. Загалом життя пляпівці прагнуть по-новому відкрити Закарпаття для всієї України. Ну, ми в поїзді відчули, коли провідник замість того, щоб сказати, хлопці, вставайте, ми приїхали, він каже, хлопці, вставайте, у вас Україна горить. Ну, насправді, там, в лізі сміху, зовсім не відчуваючи, не відчуваєте. Стерті кордони. Ну, нас дуже часто питалися, хлопці, ви звідки? Ми відповідали, з Ужгорода, а люди питалися, а це де? Да? Ну, да. Є такі, да. Да, неосвічені дуже, люди. Дуже-дуже багато людей. Насправді у людей дуже якесь неправильне відчуття про Закарпаття, тому що вони думають, що... Ми всі ходимо тут з трембітами, ми стрембітами, з топориками, і немає у нас машин, у нас є хто? Воза. Воза. Але трішки вони вже змінили стереотип про Закарпаття, вони знають, що Закарпаття – це туристичний край. Я думаю, що ми можемо змінити, тим більше, ми, ну, хотів би також сказати, що ми там спілкувалися з командами з Донецька, з Луганська, да? І якби, ти також розумієш, що не все, що якби, тобі говорять про ті місцевості, воно не все також є правда. Якби я і так на це звертаю увагу, але коли спілкуюся з тими людьми, є нормальні пацани, ми якби тему політики взагалі ні з ким там не обсуждали практично. Да? А спілкувалися, і ти розумієш, що, ну, що... Так, ми спілкувалися, наприклад, із командою із Прип'яті, і там також не все те правда, що, да. Що говорять. Усіх дві руки, дві ноги, тобто без... І чотири людини там живе. Ну, по сім пальців. Та насправді, я думаю, у нас немає такої якоїсь величезної мети і цілі змінити враження українців про Закарпаття. Ми просто попали в туристичне шоу. Ну, але ми постараємось якось. Хоч чуть-чуть. Ми ще пливемо по течії. Ну і насправді ми хочемо все ж таки дійсно трішечки привідкрити Закарпаття для всієї України. Ефіри гала-концерту Ліги сміху заплановані на 20-27 лютого на 1+1. Вболіватимемо за наших хлопців протягом телевізійного сезону.